Хмельницький районний суд міста Запоріжжя у відкритому судовому засіданні продовжує розгляд цивільної справи. Називайте себе, прізвище, ім'я, по батькові. Я Галичина Ірина Олександровна. Породіллі, немовлят, все їхнє майно. Коли я пішла, ми там будемо якось їхати. Ну, робіть свою справу. Те, що художні, те робіть. Це було страшно і було дуже багато воєнних. Кожен день їздили з автоматами в машинах. Автомати всі були якби на поготові. Було, що люди і були розстріляні. Колись було таке, що була стрілянина десь недалеко від нашого дому. Якраз моя дитина вийшла винести мусор. Я виглянула вікно, під'їхали військові, почали в нього щось запитувати. Я дуже злякалася. Взагалі дитину нікуди не випускали. Я теж на це попалася місяць. Місяць, тобто ви виїхали коли? А от ви, так розумію, продовжували спілкуватися? Ми говоримо суто юридично. Вони виїхали з окупації, вони виїхали на підконтрольну територію України. Однак ставляться вимоги про те, щоб визнати ці обставини простоєм. Однак, на нашу думку, норми Кодексу законів про працю, ЗОТу, так, не трактуються відносини як простоєм. Чинний Кодекс законів про працю передбачає, що простій – це зупинення роботи, викликана відсутністю умов, необхідних для виконання роботи, викликаних невідворотною силою або іншими обставинами. В цих обставинах, невідворотних та інших обставинах, є активні бойові дії та окупація. Стаття 113 КЗПП Кодексу законів про праці передбачає, що за час простою, коли виникла виробнича ситуація небезпечна для життя чи здоров'я працівника або для людей, які його оточують, і навколишнього природнього середовища, не з його вини, за ним зберігається середній заробіток. Так як вони фактично не могли виконувати свої трудові обов'язки на своїх робочих місцях через активні воєнні дії, законодавцем передбачено такі умови, що це є вимушений простій не з вини працівника. Вже ж нараховується за півмісяця. Вимушена оголосити в судовому засіданні перерву.